А у нашій студії члени авторського колективу. Це Сергій Макарчук, кандидат історичних наук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, та Ірина Катулька, завідуюча редакцію обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Доброго вам ранку. Дякую, що ви знайшли час ось так розпочати понеділок презентацію цього видання і в нашому ефірі. Як виникла ідея створення саме такої книги? Я вже якось говорив і на презентації, і на іншому ефірі, про те, що сама книга, вона є частиною її підготовки і видання, є частиною комплексної програми зувічнення пам'яті жертв війни, політичних репресій та учасників антитерористичної операції. Але наш колектив підійшов до появи цієї книги, як говориться, з душею, не просте виконання формальності, а підготувати щось таке, щоб вразило не тільки Миколаївщину, але і всю Україну. Адже Миколаївська область, військові підрозділи, волонтери, вони відіграли і відіграють величезну роль в протистоянні ворогу. І, мабуть, заслуговують того, щоб саме в такому виданні були відображені їх подвиги, їх внесок в боротьбу з агресором. А що стосується конкретно дати, знову ж таки я повертаюсь до загальновідомих речей. Це спочатку ми готували, тобто центр, автори, готували і вміщали на сторінках газети «Рідне Прибужжя» нариси про тих, хто загинув під час антитерористичної операції. А потім була бесіда з народним депутатом України Тарасом Кременем, який сказав, а чого б не підготувати таку книгу. От це відбулося, ця бесіда відбулася наприкінці весни 2015 року. І швиденько колектив. Тут же моментально, в той же день, народився план, зміст цієї книги. Ось така ідея виникла в потрібному місці, в потрібний час. Так і знайшла сприятливі умови для втілення. Мабуть, що думали в одному напрямку з Тарасом Дмитровичем. Тому що десь ця ідея визрівала підготувати це видання. Як же збиралися експонати до цього видання? Ви мріяли про те, щоб воно було найцікавіше і вразило, мабуть, не тільки Миколаїв, Україну, а й весь світ, так? Ну, мабуть, що так. Тому що такі книги, вони потрібні. Спочатку було дуже важко збирати ці матеріали, виходити на конкретних людей. Не всі йшли так відразу на такий контакт розповідати. Потрібно було все-таки проявити якусь дипломатичність і показати, доказати, що це потрібно. В кінці кінців це і є сама краща пам'ять тим, хто загинув за незалежність, за цілісність територіально нашої країни. Тут і фотографії, і спогади, так? Так. Які матеріали, експонати, можна сказати, музейні, так, для авторського колективу найцінніші, якщо є такі? Ви знаєте, кожен із членів авторського колективу через своє серце пропускав всю цю інформацію, писали конкретні матеріали, готували. Мабуть, що якісь, скажімо, статті, якісь нариси, якісь матеріали і фотографії ближче до серця. Ви знаєте, я не хочу виділяти. І, мабуть, що це правильно, адже
всі ті фотоматеріали, які вміщені, вони прийшли з передової, з самого пекла, з тих пожарищ, боїв, під обстрілами народилися. Тому вони всі нам однаково дорогі. Давайте ще покажемо нашим глядачам цю книгу. Ви її так покажіть, да. Ірино, що вам от прийшлося пережити, відчути при підготовці цього видання? Це, мабуть, і словами не описати, що переживалося, що відчувалося під час роботи над книгою. Коли я прийшла до центру, робота вже була розпочата, вона вже велася над цією книгою. І так одразу довелося увійти в цю історію. Вона для мене близька, вона для мене особиста. І кожен, хто приходив до центру, з кожним, з ким доводилося говорити, про кого писалися матеріали, збиралися. Це по шматочках, по краплинках. Спочатку було надзвичайно важко вийти на контакт, тому що і родичі загиблих, вони, мабуть, ці втрати, вони їх не переживуть ніколи. Тому плакали усім колективом над розповідями, розуміючи, що життя обірвалось. Ми дуже часто чуємо у новинах суху таку статистику. Загинуло двоє, поранені шестеро. А коли до тебе приходять конкретні люди, мами, дружини, які поховали своїх рідних, своїх близьких, ти починаєш розуміти, що діти не відчують того тепла батьківського, підтримки. Скільки люди всього втратили через цю війну, то, звичайно, це дуже важко. І сказати, що це видання нами пережити, це нічого не сказати. І кожен автор, кожен, хто приходив до нас у колектив, ми стали вже добрими друзями, ми спілкуємося і дотепер, і приходять і говорять: «Боже, я от почув, я дуже хочу, а можна мені також щось написати?» І ці спогади, вони безцінні саме у цей період, коли це все відбувається по гарячим слідам, коли ще не встигли ми про це все забути, коли ще пам'ять жива у військовослужбовців, які давали ці матеріали. Тому важко, але я думаю, що це потрібно. Давайте відкриємо книгу, погортаємо, можливо, її сторінки і хоча б трошечки проанонсуємо її зміст нашим глядачам. Автори фотографій, так? Тут хороші ілюстрації, так? Да, такі, до речі, ці заставки, як і зовнішні, да, взяті із безпосередньо, вони унікальні. Із тієї хроніки, яку знімав боєць-офіцер, учасник АТО Віктор Михайлюк, от, який дав дуже, дуже багато матеріалів. Тобто це не просто ілюстрації, не просто фотографії, це життя. Це життя, це якраз коли колони рухалися від Ізварина, Дякове, в бік ріки Мілс до переправи. Значить, от ви бачите склад: редакційна колегія, авторський колектив. Чимало людей попрацювали над створенням цього видання і вклали душу. Серед рецензентів провідний спеціаліст України в галузі війни, доктор історичних наук Олександр Лисенко. Це вже саме за себе говорить. В статті від редакційної колегії ми намагались дати такий аналіз того, що це відбувається. І якраз тут мова йде про те, що ця книга є внеском і інформаційне протиборство, протиборство інформаційній агресії і інформаційній війні. Це наша своєрідна відповідь. А відповідь яка? Сказати правду. Перший розділ «Герої не вмирають». Він тільки розпочатий і буде продовжений. Адже понад 100 наших співвітчизників загинуло. Вмістити їх навіть в такій солідній книзі, нариси неможливо. От і в сюжеті говорилося про те, що у вас зібрано матеріал ще на одне подібне видання. Робота вже ведеться. Робота вже ведеться. Мало того, вона почалася, ще ця книга була, як говориться, в видавництві
матеріали несли. І хронологічно, тобто ми розташовували і в хронологічному порядку. От Ірина, автор нарису, присвячено про першому загиблому на території Криму українському бійці. От. І завершуючи от 2014-2015 роки. От. Тут вміщені матеріали, присвячені, от ви бачите, дали нам фотографії 73-й центр, морський центр спеціального призначення. А ви покажіть глядачам, так. Наші морські котики, які розташовані, дислокуються в Очакові. Скільки там загинуло командирів? Двоє. Аліфіренка. Герой України. Да. Отже, кожна сторінка – це спогади. Це унікальні, да. 79-та бригада. Унікальні матеріали. Національна гвардія. А кому присвячено, на кого розраховане, на якого читача розраховане ось це видання? Ну, ви знаєте, коли проводилася робота над книгою, дуже важко було домовитися з самими бійцями для того, щоб вони це розповіли, тому що, по-перше, це не журнал «Крокодил», ви бачите, так? Тобто це книга. І довести їм про те, що ми напишемо те, що ви скажете, що не буде цензури, не буде там виправлень, що якщо ви кажете перекручування, якщо ви кажете, це було неправильне рішення, то саме так і буде написано у книзі. Це ваше особисте бачення. І ми намагалися максимально доступно її зробити для читача, тому що військові, ми вже навіть колективно з в переважній більшості жіночі, ми почали розрізняти, що таке БТР, що таке БРДМ, тобто, розумієте? А для пересічних громадян це важко буде зрозуміти. Тому для цього вміщували словники у кінці книзі. І розрахована вона від дітей, тому що це патріотичне виховання. Тому що ми, я ж кажу, ми бачимо, чуємо цю суху статистику, але не розуміємо, скільки доль приховано за тими цифрами. Тому починаючи від шкільних бібліотек, від учнів, вищі навчальні заклади, військові частини, вони також мають пам'ятати, тому що всі вони роблять одну велику справу. Неважливо, Національна гвардія України, Морський центр, десантні війська України, вони всі борються за нашу незалежність. Тому кожен, я думаю, і військовослужбовець, і студент, і учень, він, можливо, для себе знайде якісь відповіді на певні питання у цій книзі. Сьогодні розпочався черговий робочий тиждень, понеділок, такий буденний день, а ми з вами ось так починаємо його в нашому ефірі. І я думаю, що в цьому є свій сенс. У вас є можливість звернутися до наших глядачів. Ми хотіли б, щоб ця книга в наш непростий час знайшла свого читача. І відповідь і ті висновки, які напрошуються. От. У нас часто сприймається війна, як щось далеке, десь там на сході України, якісь кадри в новинах і так далі. А Миколаїв – мирне місто. Іде мирне життя. Так от, мені хотілося б, щоб кожен, хто візьме в руки цю книгу, зрозумів нарешті, завдяки кому ми можемо кожного ранку йти спокійно на роботу, спокійно повертатися в сім'ю і радуватись повсякденному житті. І те, що тут не лунають вибухи, і нема того жахіття, яке було занесено як зараза на схід нашої країни. І вдячність за це нашим воїнам, в першу чергу, які зупинили розповзання цієї колорадської чуми, як її називають, в тому числі і на наше місто. Земний уклін їм, нашим героям, нашим воїнам і тим волонтерам, які
одягали, годували, підтримували армію. Про все це йде мова в цій книзі. І це та правда, яку ми несемо в наше суспільство. І ми раді тому, мабуть, що ця книга унікальна. Нічого подібного в жодній з областей України немає. Повірте. Ну, дуже хотілося б висловити свої співчуття родинам загиблих, які вміщені ці нариси. Ми розуміємо, що наші слова, на жаль, не втихомирять того болю. Але ми дуже вдячні тим, хто поділився з нами своїми спогадами, поділився своїми почуттями. Ми чекаємо на нові зустрічі з новими авторами, так як готується наступне видання. Ми будемо дуже раді, якщо вам є щось сказати, якщо ви хочете, щоб вас почули. Обласний центр завжди відкритий для нових людей, для нових матеріалів у наступну книгу. Це наш вклад у наших військових, такий моральний вклад. Ми сподіваємося на те, що книга знайде і позитивні відгуки. І знаєте, коли про книгу не говорять, це вже погано. Якщо комусь щось не подобається, комусь подобається, тобто є дискусія, є над чим поміркувати. Тобто ми сподіваємося, що над цією книгою люди зможуть замислитися про те, що відбувається навіть у нашому місті, коли ми спокійно, знову ж таки, йдемо на роботу, займаємося буденними справами, а десь на сході України хлопці сплять у холодних бліндажах, у старій поношеній формі. Ми сподіваємося, що якось це наше суспільство підпорить на подальші дії. Тому дуже дякуємо всім, хто долучився до написання цієї книги, і сподіваємося, що робота ще продовжиться і продовжиться. Дякую вам. Чекаємо вже другого тому продовження цього видання. І пам'ятаємо, справді, завдяки кому ми можемо мирно продовжувати свій день.